Перш ніж перейти до специфічних функцій LiaScript, таких як вікторини, опитування, анімація, ASCII Art тощо, ми хотіли б представити останню функцію, яка є спільною для багатьох діалектів Markdown, і це виноски. Отже, що таке виноски взагалі і коли їх використовувати? Виноски – це примітки в нижній частині сторінки. А кінцеві виноски збираються під окремим заголовком в кінці розділу тому чи всієї роботи. На відміну від виносок, кінцеві виноски мають перевагу в тому, що вони не впливають на макет основного тексту, але можуть завдати незручностей читачам, яким доводиться переміщатися між основним текстом і кінцевими виносками. У LiaScript розділ, який визначається заголовком і тілом, нагадує сторінку. Таким чином, тіло може містити пару позначок виносок, тоді як фактичні виноски мають бути визначені в кінці основного тексту. Інші інтерпретатори Markdown можуть визначити більш широко поширене використання виносок, але в LiaScript це наразі неможливо. Ми аналізуємо, інтерпретуємо лише один розділ зараз, а не весь документ. Тому пам'ятайте про це, використовуючи виноски. Стандартний спосіб створення виносок. Прикріпити маркер до важливих елементів у ваших розділах. Маркер визначається дужками з початком циркумфлекс. Потім можна вставляти цифри, символи та слова. У кінці тіла ви просто додаєте список з усіма відступами, які ви хочете додати. Цей список починається з ваших маркерів, за якими йде двокрапка. Ваші примітки або тіла виносок можуть складатися з кількох абзаців та всіх інших блок-елементів, про які ви вже згадували, але вони повинні мати відступ принаймні два пробіли. Натиснувши на виноску, усі ваші коментарі відображатимуться в модальному вигляді у всіх режимах перегляду. Якщо ви перебуваєте в режимі підручник, то ці виноски додатково відображаються в самому кінці поточної сторінки. Наступна ідея визначення вбудованих виносок була запозичена з LaTeX. Якщо ви хочете додати лише деякий текст без додаткового синтаксису Markdown, ви можете додати це в дужках до позначки виноски. У цьому випадку немає необхідності додавати більш витончені пояснення в кінці розділів.